Внести изменения в пакет реформ предлагают члены Федерации профсоюзов. Они высказались против планов Кабмина снять мораторий на продажу земли, поскольку считают данные инновации неэффективными. На заседание поддержать профсоюзы приехали нардепы. Представитель Федерации профсоюзов в парламенте Сергей Каплин заявил о том, что главная задача на сегодня – реанимировать сферу здравоохранения и не допустить повышения пенсионного возраста для украинцев. Федерація профспілок занепокоєна тим, що протягом року уряд і окремі міністри, коаліція в цілому, не зробили ревізію і не внесли після свого обрання нову якісну програму розвитку країни на найближчі 10-15 років. Я вважаю, саме такими категоріями повинні керуватися урядовці і правлячі партії. Люди повинні знати, що нові еліти будуть робити з країною найближчий час. Профспілки – це колеги. Тому що в нас одна з вами мета виконавчої гілки влади – це виконувати те, що сказав президент, глава уряду, і не завжди робити приємні речі, а наша функція, крім законотворчої, це ще представницька. Вчора бюджетний комітет прийняв до відома основні напрямки бюджетної політики на 2018-2020 роки. Вперше в історії цього парламенту парламент схвалив взагалі план на 3 роки, щоб уявляти, що робити в майбутньому. Там деякі речі, можливо, вам не сподобаються, але ми можемо їх на сьогоднішній день констатувати.